У дитинстві батьки, бабусі, дідусі часто кажуть своїм чадам: не роби зла, а то бумеранг тобі прилетить. А що ж таке той бумеранг, дитина дізнається або тоді, коли їй купують таку іграшку, що буває нечасто, або просто бачить, наприклад, у кіно. Нам же пропонують це твердження як аксіому. Уже потім більш-менш доросла людина може в один сонячний день запитати себе: а чи існує той бумеранг взагалі? Ну а може і не запитати. Часто такі запитання виникають, коли у молодої людини відкриваються очі і вона розуміє, у якому світі їй пощастило або не пощастило жити. Сьогодні поговоримо про те, чому деяких людей так турбує майбуття України та до чого тут дерев'яна метальна зброя, вона ж бумеранг. Чи існує закон бумерангу? Чесно, хто зна. Може й існує. А може взагалі поява цього поняття – це просто один із способів підтвердження необхідності того самого гуманізму, або просто частина певних релігійних вірувань. Особисто мене дещо бентежить те, чому загадковий бумеранг деколи не спрацьовує, або спрацьовує навпаки, з невинним. Інколи ще зовсім малими дітьми та, наприклад, з абсолютно непричетними до людських вірувань і невірувань у будь-що тваринами. Мабуть, саме внаслідок такої неприпустимої несправедливості на Сході з'явилось поняття карми. Утім, ціль даного матеріалу не в тому, щоб встановити, чи існує насправді бумеранг або карма. Це навіть звучить смішно. Ми ще навіть не долетіли своїм ходом до Юпітера, і може це ніколи й не станеться. А деякі з нас вже вперто роблять вигляд, що про все на світі знають. Віра в існування так званого закону бумерангу або карми – особиста справа кожної людини. А мета відео – дослідити, наскільки він, той ваш бумеранг, взагалі можливий в Україні у тому контексті, який іноді намагаються нам нав'язати деякі рашисти, путіністи та імперіалісти. Безвідносно до того, у кого або що ви вірите. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще. Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему. Психологія бумерангу. Бумеранг як і ПСО. Бачив багато тейків і, на жаль, не тільки від росіян, що як це так? Ми, українці, не повинні стати такими ж, як росіяни. При цьому на увазі мають саме жорстокість і садизм. У здорової людини логіки в цьому немає. А не, наприклад, економічну складову, або культ особи, або повну інертність суспільства, якому пофіг на те, хто там буде при владі. Перед тим, як розібратися з цим аж занадто далекоглядним і безсумнівно мудрим застереженням, як всі, хто з цим таскаються, вважають, маю одне питання до українців, які на повному серйозі так думають. А ви особисто плануєте ставати такими, як росіяни? І якщо ні, чому тоді ви думаєте, що якісь міфічні українці планують? Отже, відразу хочу вас розчарувати. Ефект бумерангу у психології – це не про карму чи щось подібне. У психології це реактивний спротив, пов'язаний з протилежною реакцією на будь-яку спробу вплинути на людину або групу людей. Така спроба часто агресивна або особливо суперечлива, яка викликає двозначні почуття та судження. Наприклад, ви кажете дитині, що їй не можна їсти цукерки. Вона вас уважно слухає, а потім бере і їсть їх. Це простий, навіть примітивний приклад. Більш складні – це приклади невдалих та вдалих піар-кампаній у медіа. Коли, наприклад, здається, ось це просто повинно знизити рейтинг якогось депутата, а воно навпаки тільки сприяє його популярності. Тобто бумеранг тут – протилежна реакція тих, на кого впливають. До речі, схожу реакцію росіяни отримують від українців, коли намагаються зламати цивільне населення психологічно, проводячи свої інформоперації, руйнуючи інфраструктуру, житлові будинки.
Так, звичайно, реакція є, але вона навряд чи така, як їм хотілося б. Проте, навіть якщо трохи логічно подумати, так звана теорія бумерангу в тому вигляді, у якому її використовують у повсякденному житті, виникла не на пустому місці. Більшість людей має певну кількість близьких їм людей по корові, родичі, та по духу, друзі, побратими і посестри. І ось коли щось траплялося з умовною людиною у далекому минулому, такому ж умовному родичу або другу цієї людини це могло не сподобатись. І не треба бути мегарозумним, щоб зрозуміти, що відбувалося далі. А саме далі була помста кривднику. Таким чином, шляхом нехитрих інтелектуальних маніпуляцій можемо дійти висновку, що практичне значення бумерангу в індивідуальних відносинах людина-людина дійсно просто очевидне. Більше того, навіть необхідне, бо якщо хтось чинить зло, він не може залишитися непокараним. Особливо у той час, коли закони, як ми бачимо їх зараз, ще не існували. До речі, найвідоміший, найдавніший законодавчий кодекс, відомий під назвою Кодекс Хамурапі, містить деякі закони дуже схожі на закони карми або бумерангу. Там є те саме майже ідентичне до око за око, зуб за зуб. Такий от рукотворний бумеранг собі створили у Вавилоні. А почекайте, у нас також схожі є. Один з них Кримінальний кодекс України. На жаль, чекати покарання злочинців можна дуже довго. Тому простіше використовувати, так би мовити, альтернативи. Ворогів занадто багато, щоб терпляче сидіти на березі і чекати, поки повз нас вони всі пропливуть. І десь тут ми підходимо до питання. А чи отримували бумеранги, тобто чи діяв закон бумерангу на воюючі країни минулого? Найяскравіші приклади – Перша та Друга світові війни. Там, якщо чесно, не досить зрозуміло, хто той бумеранг отримав і чи отримав взагалі по факту. Хоча ні, навіть не так. Війна нікого не шкодує. Вона забирає та руйнує життя, змінює докорінно, ламає, переписуючи на «до» та «після». При цьому деколи вже неважливо, що було до, бо його точно вже не повернути. Але це все лірика. Підрахувати всі точні втрати, як матеріальні, так і нематеріальні, іноді нереально. І хто, як не ми, це знаємо. Але в нас є яка-не-яка статистика. Погляньте на цю інфографіку. Чи зрозуміли б ви з першого погляду, хто програв обидва рази, якщо б ви цього вже не знали? Риторичне питання. І ми зараз не про воєнні доктрини, стратегії, тактики. Ми зараз про те, що ніякого особливого бумерангу, окрім очевидних явищ, країни, що програли, не отримують. Беремо Німеччину. Наслідки Першої світової війни, збільшення держборгу, зменшення промислового виробництва, погіршення становища так званого робітничого класу, виплата репарацій, встановлення Веймарської республіки. І потім несподіванка – репараційний план, який і дав змогу Німеччині розпочати наступну світову війну. Наслідки після Другої світової – розподіл Німеччини на дві частини, виплата репарацій, втрата територій, Нюрнберзький процес, визнання моральної відповідальності за скоєні нацистами злочини. Проте питання щодо репарацій за Другу світову війну все ще актуальні для Німеччини, навіть зараз. Ось такі от наслідки. Тому, пані і панове, пам'ятайте, ніякого світового бумерангу, пов'язаного з війною, не існує. Тим більше так, як його уявляють рашисти та інші прихильники російського імперіалізму, замотаного в яскраво-червону упаковку зі стертою назвою СРСР. На жаль, те, наскільки буде покарана або не покарана Росія за свої злочини, залежить тільки від нас та наших союзників, від того, що відбувається прямо зараз на полі бою. Є ще одна сторона медалі з бумерангом. Твердження про те, що Україна перетвориться на другу Росію. Чесно, це напевно набагато страшніше, ніж звичайний бумеранг, як його бачать такі ж пересічні російські ліберально налаштовані шовіністи, які вірять у карму і не вірять у здоровий глузд. Я чесно навіть так і не розумію до кінця, це погроза чи типу прогноз.
Ну, незважаючи на ці незначні деталі, можу сказати очевидне. А саме, що це ще одна звичайнісінька маніпуляція. Так, ми не станемо всі раптово нацистами, навіть якщо росіяни будуть цього дуже-дуже хотіти всім своїм серцем. І навіть якщо вони й надалі будуть знищувати наші міста та людей, викорчовуючи з нас віру в людство. Натомість, знаєте, що я вам скажу? Загарбницьку війну з 2014 року ведуть саме вони. І щось мені підказує, що навіть у 2013 році в Росії прихильників ідеології Третього Рейху було менше, аніж зараз. Їхнє суспільство за ці роки вже так звикло до того, що їхня країна весь час воює в Грузії, в Сирії, в Абхазії, Ічкерії, на Донбасі, увесь час когось там нібито звільняє. Для них це просто факт, норма. Така сама новина, як сьогодні йде дощ. Десь такого штибу. З іншого боку, вже багато років автор аналізує українську армію, ветеранську спільноту та суспільство зсередини, як в розрізі психології, так і в розрізі законодавчих правових ініціатив. Багато спілкуюся з тими, хто теоретично міг створити реальну, а не мемну хунту. Доброго дня, моя люба та канонічна хунта. І чим більше проходить часу, тим більше я дізнаюся. Тим більше хочеться ржати над висловлюваннями по типу «боюсь, що ми можемо стати як росіяни». Зрозумійте важливу річ. Якщо розплющити очі і подивитися навкруг, швидко приходить розуміння того, що на це немає навіть віддаленої тенденції. Так, навіть зараз. Щоб створити в країні суспільство кровожерливих людожерів, спочатку повинні бути створені певні колони. Ідеологія внутрішнього ворога, економіка безсереднього класу, географічна закритість суспільства, панівні ідеї експансії чи агресивного розширення можна замінити на релігійний фанатизм як домінуючу форму мислення. І ще багато інших, менш примітних деталей, які особисто я у нашому суспільстві не бачу. Візьмемо мій основний профіль – психологічна та соціальна реабілітація демобілізованих військовослужбовців. Ветерани, які спілкувались зі мною до повномасштабного вторгнення, хотіли переважно спокійного цивільного життя. Їх проблеми базисно стосувалися неможливості соціальної та психічної адаптації у мирне життя, але вони поступово долали їх. Хоча колись досить часто чув, що ветерани повернуться із АТО і таку хунту організують, що всі тоталітарні режими заздрити будуть. Елітні війська займуть Верховну Раду України, президент стане маріонеткою або поїде в вигнання, військове командування стане поступово заміщувати цивільну владу примусом та насиллям, почнеться експропріація всіх надлишків майна у бізнесу. Страшно. Так от. Цю маячню я читав або чув майже щотижня у проміжок з 2014 по 2016 роки. Газети, різні телеканали, радіо, соціальні мережі і так далі. Ми в окопах не розуміли, звідки ця маячня про військову хунту взагалі береться. Ну як, створили славнозвісну хунту? А знаєте чому ні? Тому що у нас навіть віддалено немає прихильності до цінностей рабської ментальності та права сильного. Ми завжди тяготіли до свободи. А найстрашніше – це ті, хто передрікав хунту, проруснявлені кремлівські ідейні у лапках експерти або просто люди на зарплаті, досі популярні серед деяких категорій наших громадян. Хоча очевидно, чого варті такі вдавані аналітики та журналісти. Але, звичайно, деякі наші люди так само будуть тягатись із висерами пропаганди супротивника під робочою назвою «Не стати драконом у процесі вбивства дракона». Притому цю маячню використовують дві категорії російських довбанів. Перша – ФСБшники, щоб посіяти сумніви у стратегії повернення нашої землі та, що найголовніше, людей. Друга – звичайні лицемірні росіянці, тому що хочуть, щоб їх не цькували, хоча об'єктивних причин для цього купа. Подивіться мої попередні матеріали, повторюватись тут не бачу сенсу. Коротко кажучи, на моє глибоке переконання,
Закон бумерангу або перетворення у дракона у нашій з вами реальності, на жаль або на щастя, звичайна, маніпулятивна, софістична фігня. Вона живе тільки у свідомості рабів росіян як маркер. Ну але при чому тут ми до їхніх тарганів? Дуже показовим та символічним у цьому плані є такий момент. Російський парад військової техніки в Києві. Але, як завжди, не обходиться без нюансу. Парад розбитої та знищеної російської техніки. Вони хотіли взяти Київ за 3 дні, влаштувати парад на Хрещатику. І ось через 6 місяців ми бачимо російську військову техніку на Майдані та Хрещатику. Але є один нюанс. Це знищена російська техніка. Характерним є те, що цей парад показують всі новинні мейнстрім-сайти світу, окрім яких РФівських, звісно. Вони хотіли парад, вони його отримали, але чомусь зовсім не раді. Чому б це? Чекаю ваші варіанти у коментарях. Наостанок хочу підкреслити, давайте вірити в бумеранг, тільки якщо самі його запускаємо. Канал можна підтримати за посиланням у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадаю, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.